Нещодавно ми розповідали про те, що в Мукачеві оголосили тендер на 44 мільйони гривень для ремонту колишнього будинку офіцерів, якому вже кілька років тому, за обіцянками чиновників, мав запрацювати Палац культури. 2 квітня торги закінчилися. Завершився тендер на проведення реконструкції будівлі по вулиці Штефана Августина, 19, на Недицеї 33 під Палац культури та мистецтв в місті Мукачево. Коригування: очікувана вартість 44 мільйони 169 тисяч 861 гривня. Згідно протоколу розкриття, очікує рішення мале приватне підприємство «Торнадо», пропозиція 43 мільйони 126 тисяч. Мале приватне підприємство «Торнадо» пов'язують з керівником РБУ Мукачева Михайлом Желізняком. Він, згідно даних моніторингової компанії «Юконтрол», вповноважена особа та підписант підприємства. Основний вид діяльності – будівництво житлових та нежитлових приміщень. Розмір внеску статутного фонду – 0 гривень 0 копійок. Місце знаходження підприємства – Мукачево, вулиця Генерала Петрова, квартира. Тож займається реконструкцією Палацу культури за 44 мільйони гривень підприємство, яке має стосунок до керівника Мукачівського РБУ. Нагадаю, платникам податків Мукачева реконструкція обійдеться у майже 60 мільйонів гривень.